Добрий ранок, любі мої друзі. Ну, будемо говорити, що він добрий, тому що, ну, я не знаю, я опять сьогодні не спала. Я навіть сьогодні не їду на машині. Позвонила Артуру, хай за мною їде. Кокос! У нас тільки 6:41, дали відбой. Ну, судя по моїй прическі, по мені все ясно. Я хочу вам сказати, це, наверное, як спала, так стала і йду. Так воно удобно мені взагалі. Ну, я вам хочу сказати, що, Боже, піднімаю голову, а дерева цвітуть. Пташечки співають і понімаю, Світуль, встала, вмилася і пішла на роботу. Жизнь продовжується. Ти понімаєте, я така сильна, така, знаєте, все время всім все так успокаю, а сама, правда, лягла, встала. Отак вся ніч. Ой, Боже, чесно, ну, без слов. Хоч я ж взагалі про це не люблю говорити. Ну, буває тако, ну, серйозно вже, чесно. Значить, стою, сумка на руці, ну, сумка в мене Віолетта, ви ж знаєте. Думаю, ну що, що тобі світа не вистачає? Я ось вчора ж так ходила, я лягла спати. Дивіться, утром встала, а воно вже трошки розтріпалося, наче так і треба, да? Дівчатки, я сьогодні, я ж ріснички не наращую, повиривала. Я сьогодні накрасила, у мене є такі тіні, мені подарив, не пам'ятаю хто, але вони класні. Дивіться, я сьогодні просто підвела зверху, знизу тіні. Вони навіть не коричневі, якісь такі, не бордові, ну я не розумію, які. Я підвела трошки тіні. Ну, понятно, що валюшкиним кремом, крем, дівчатки, цей останній, що я взяла, він творить чудеса. Трошки рум'ян, трошки блеска, думаю, що таке, Світа, що тобі не вистачає? А я навіть куртку не вділа. Хорошо, що хоч не в шлупанцях вийшла, що це може бути. Куртку не вділа, але на дворі, так, знаєте, вроді би. Тако, знаєте, сонечко пробивається, ну прохладненько, такий вітерочок, я, знаєте, а я богиня стою, хорошо, що світульки ні костюми, вони такі, знаєте, тепленькі. Та й байдуженько, наче тако, зараз Артур приїде, їду на роботу. Понятне діло, що я повинна вам сутра показати костюмчик. Костюмчик, ви знаєте, що я беру у світулечки дівулі. Ну, форму галіфеша ніхто не відміняв, я її обожнюю. Сумка Віолетта, кросівки, я до них як прицепилася, і все. Я так, знаєте, приходжу, якщо вдруг вони, там підошва грязна, взяла тряпочку і витерла. Вдруг, я розумію, там 2-3 дні, я вже кидаю їх у машиночку, ну, я вже думаю, сумку кинути в машинку, тому що моя сумка 4 буде. Дівчатки мої, сьогодні неділя. Ви знаєте, я розумію, що зараз цю ніч почти кожен день не спав, тому що тільки закінчилась тривога. Я вас дуже прошу, зараз так тихо, спокійно, неділя, не йдіть нікуди, відпочивайте. Відкрийте вікно, на кухні в кімнаті свіжий воздух зайде, ви укрийтеся одіялком, поспіть за всіх, за мене, за всіх, хто не спав, хорошо? Так що, любі мої друзі, несмотря на все то происходяще, ми ж нічого не зможемо самі, да, зробити. Ну, дійсно, так і є, ну що я що можу зробити? Якщо б можна було щось зробити, це не одна я, ми пішли б і зробили. Ну, не смотря і на що, навіть і куртку я забула. Права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. І ви знаєте, наші мислі матеріальні. Як ми собі подумали, так і буде. Ой, так що, а я йду на роботу. Я, якщо чесно, думаю, не піду нікуди, буду вдома, взагалі все. А потім думаєте, я зійду з ума вдома. Мені треба йти на роботу, там де ви, там де просто робота, поговорити, постояти. Буде. Так, мої любі, мій Артурчик уже під'їжджає, їду, я заберу Борису, їду на роботу. Так що, хорошенькі мої, мира, добра, позитива. Ну, ви знаєте, що права ножка вперед, це вона завжди повинна йти, ліва назад, по-другому ніяк. Ваша світулечка з вами. Ви розумієте, опять хочу, говорити, треба жити сьогодні, щастя, цю секунду. Тому що, чесно, лягли, встали, і не знаємо, що може бути. Я вас всіх дуже люблю, обнімаю, мирного неба бажаю. Все, мій Артурчик приїхав. Дивіться, якщо вдруг вам треба хороше таксі, допустимо, да? Я, допустимо, завжди дзвоню Артурчику, мені так удобно, в будь-яку точку міра він мене завезе. Время один в один, він у мене як часики, от секунда в секунду. Чесно, я вже виходжу на минут 10 раніше, щоб поробити сторіси. Так що, любочки, їду за Борисиною, їду на роботу і треба вперед, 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 ви розумієте, да, з правої ножки. Люблю, обнімаю, і так, прическа в мене обалденна. Губки байдужі, глазки теж, да?